Операція на відкритому серці крихітці, яка важить менше 3 кілограмів. Одне з найскладніших з хірургічних втручань тепер під силу дніпровським лікарям. У Дніпрі медики багатопрофільної лікарні імені Руднєва прооперували 2-місячну дівчинку з вадами серця та трахеї. Допомагали хірургам та анестезіологам колеги зі столиці. Як це було – далі у сюжеті. Дніпровські лікарі провели надскладну операцію на відкритому серці. До цього в Україні їх робили лише у Києві. Передували знаковому дню численні консультації з колегами-медиками. І от у лікарні матері та дитини імені Руднєва рятують життя 2-місячної дівчинки, у якої вроджені патології. Дитина нам поступив з комбінованим пороком, включаючи в себе стеноз трахеї, відкритий артеріальний проток і великих розмірів дефекти міжжелудочкових і міжприцедних перегородок. Для стабілізації стану дитини був проведений перший етап лікування – це закриття артеріального протока. Боротьба дитини за життя розпочалася у перші хвилини появи на світ. Уже на другому тижні життя дівчинці провели операцію і тоді виявили ще й рідкісну патологію – стеноз трахеї. Саме це заважало дитині самостійно дихати. Лікарі зазначають, дітки з такими патологіями рідко коли доживають до півріччя. Ребенок провел на вентиляции, наверное, больше 3 недель, потому что не удавалось его экстубировать, дышал за него аппарат. За это время мы выполнили несколько сеансов, то, что называется баллонная дилатация трахеи. Для нас это как бы методика новая во всем мире, собственно говоря, на сегодняшний день такие манипуляции стали выполняться вот последние где-то 5-10 лет. Опыт очень небольшой, до 200 таких вмешательств. Перфузіологи, анестезіологи, кардіологи та хірурги. До операції долучилися і 5 колег-медиків зі столиці. Їхній досвід, зазначають лікарі, допоможе рятувати дітей з такими діагнозами і у Дніпрі, а не тільки в Києві. Операція складна і непередбачувана. Був великий ризик, чи виживе. Адже дівчинка важила лише 2 кілограми 800 грамів. А підтримував життя маленької на операційному столі апарат штучного кровообігу. Складна операція на серці, яка потребує десь біля години-півтори. Дитину тільки готують для основного етапу. Сама операція була 2,5 години, серце стояло 38 хвилин. Наразі стан дівчинки стабільний. Її вже перевели з реанімації у відділення патології новонароджених. Її життю, зазначають лікарі, нічого не загрожує. Та все ж медики тримають руку на пульсі. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».